Всім привіт! Та я вас на YouTube-каналі. Приїхали до ставочка. Ви бачите, внутрі виходять на берег собі, їдять собі травичку. Погодували їх. Зробили їм кормушечку таку там. Даємо їм яблучка, огірки, все з'їли, порожні. Досить добре прижилися, гарно підросли. Є дві самочки і три самочки і два самці. Таке озерце. Там зробили собі вони гніздо на трапі. Повитягували трощу і треба буде їм зробити нормальний вихід. Можливо, таке, що завтра зробимо це. Бачите, лишається якась морква в магазині, всякі такі яблучко, щось це, і вони гарно це все їдять. Хлібчик лишається. І вони отак гарно собі їдять. Так що, які є питання, запитуйте, пишіть в коментарях. Тут зробили такий собі на вихід, бачите. Тут собі влазять на берег. Злазять, вилазять. І харчуються на березі, ми їх тут годуємо. Так що, можна їх і відловити. Привчаємо їх, щоб не їли тільки в одні точці. Це самий основний фактор, щоб не їли тільки в одні точці, тому що їх легко так відловлювати. На що зимувала, будемо пробувати їх лишати на зиму. Як новий, того року зими не було взагалі, так що були пережили досить нормально. А цього року побачимо. Поки що будемо їх тримати до пізньої осені, до перших морозів. А як вийде, будемо вже бачити. Треба зробити будемо якусь гарну будку, таку теплу на березі, щоб могли там собі залазити і в ній перебувати. Так що стежте, дивіться, буде цікаво. Всім дякую, до побачення. Thank you.